Півтора кілограми канабісу на 60 тисяч гривень. Саме стільки наркотичної речовини правоохоронці вилучили у жителя Баштанки на Миколаївщині. Наркотики знайшли у гаражі. За попередньою інформацією, 47-річний житель Баштанки готував їх для збуту. Затримали наркоділка співробітники управління протидії наркозлочинності та слідчі заводського відділу поліції у рамках раніше розпочатого кримінального провадження. Зараз поліція встановлює можливих спільників підозрюваного та канали збуту марихуани. Відносно самого затриманого вирішується питання про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.